На виставці представлено майже півсотні світлин, виконаних у різних стилях та жанрах. Організатори наголосили, що рівень студентських робіт з кожним роком невпинно зростає. Тобто це у нас сьогодні виставка світлотворів, молодих світлописців, які, можливо, в майбутньому або продовжать цю діяльність далі, або перейдуть в інший, в відеоопис, відповідно. Але сьогодні от ми маємо за один рік отакий от звіт. Я вважаю, це художній звіт, тому що тут є і композиція, тут є і певні драматичні моменти, і певні до кожної з цих фотографій можна придумати якусь цікаву історію, навіть зняти невеличкий фільм або навіть мультфільм. У вас особливий погляд, і цей погляд відображає той світ, який нас оточує. Багато людей проходять повз ці самі кадри і не бачать цього. Не бачать або бачать трошки інакше. І оцей особливий погляд – це якраз ваш творчий погляд, з яким я вас і вітаю. На виставці представлено найкращі роботи молодих фотографів. Мені дуже приємно, що відібрали мої роботи, адже мене багато що надихає саме в Житомирі. Це моє рідне місто, тут є багато різних визначних місць. Так що я не вважаю, що це моя планка, я думаю, що є кожному до чогось прагнути, можна ще прагнути більше і більше і втілювати свої мрії в життя за допомогою фотографій. Справжніх поціновувачів мистецтва вразила кольорова гама фотовиставки. Але ми так з колегами говорили, що трошки якісь такі підібрані тона, вони ніби не яскраві такі. Тому я хочу вам побажати, що не дивлячись на те, що життя наше дуже часто буває таке сіро-білим, але дуже хотілося, щоб в ваших фотографіях відображалося сонце, тепло, любов, і щоб ваші фотографії були наповнені радістю, мріями, сподіваннями, і щоб ваші мрії всі обов'язково збулися. Усі бажаючі мають можливість переглянути фототвори в обласній бібліотеці імені Олега Ольжича.